Отже, марафон «Незламна країна» триває в етері 5-го 369-ту добу, стільки, скільки триває наша оборона від повномасштабного російського вторгнення. Аналізувати і відстежувати сьогоднішні події будемо разом із нашими гостями. І раді вітати в цій студії політичного консультанта і директора Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка. Мої вітання, пане Олександре. Вітаю вас. Завжди раді бачити вас у нас по понеділках, а особливо, коли є події, які дуже хочеться почути от вашу думку щодо них. А тут є такі події. Мачулищі. Цю географічну назву білоруського населеного пункту ми дуже добре вивчили, встигли вивчити, тому що саме звідти регулярно злітають носії кинджалів. Звідти донедавна злітав радіолокаційний літак російський А-50, але сталася подія, яка дещо змінила оцю сталу традицію, а саме з цим самим радіолокаційним літаком сталася якась прикрість бавовна, те, що ми називаємо бавовною. В Кремлі цей інцидент з їхнім А-50 поки що ніяк не коментують і, схоже, взагалі не готові це робити. Лукашенко ж провів нараду із своїми силовиками, вочевидь, в результаті цієї події. Хочеться вас спитати про значущість, власне, цього інциденту. Ми ж знаємо, що таких літаків у Росії всього 6. Ну, 9, але 3 якогось там попереднього покоління, невідомо в якому стані. Ну і дуже недешева, в принципі, штука. Недешева, і справа в тому, що на сьогоднішній день, в принципі, їх немає конвеєрного виробництва, їх виробляти доволі таки складно, потребує серйозних капіталовкладень, обладнання і так далі. Тобто, от все, що стосується такої авіації, в Росії з виробництвом цього були проблеми. Зараз вони будуть тільки нарощуватися. Цей літак, він дійсно певною мірою унікальний, тому що він передбачений для того, аби проводити розвідку і допомагати при розвідці встановленні цілей, коригувати вогонь і задавати координати для польоту, зокрема, тих же крилатих ракет, якими Росія атакує Україну, для того, щоб обирати маршрути проходження радарів безпечніше, наскільки це можливо, для того, аби встановлювати власні цілі, які можуть бути. І він може знаходитися в польоті і бути фактично командним пунктом під час нанесення ударів, який задає ці коригування. Тому це досить важливий літак, він дійсно дорогий. І ну, це можна порівняти зі стратегічною авіацією російською, яка так само, яку Росія надзвичайно береже, яка для них ну, досить потужно важить. Тому це подія важлива з цієї точки зору, що пошкоджено саме такий літак. Це перше. По-друге, дійсно, Росія може замінити, але правильно ви зазначили, всього 6 літаків, не так багато замін. І берегти потрібно. Тобто, вочевидь, Мачулищах вже його не поставлять. Це точно, як мінімум. Він десь буде в іншому місці. Ну, наступний. Важливий момент наступний – це те, що, як виявилося, в принципі, для того, щоб пошкодити літак на військовому об'єкті, на аеродромі в Білорусі, не потрібно мати якихось дорогих крилатих ракет чи балістичних ракет. Достатньо, в принципі, дронів, які здатні це зробити, але спричинити руйнування і пошкодження. Це теж важливий момент, це насправді демонструє можливості асиметричного ведення війни і бою, те, що Україна, в принципі, демонструвала, і це зараз демонструється. Ну і ще один момент. Я думаю, що це дестабілізує загалом ситуацію зараз в Білорусі, тому що зараз починають шукати, а що, де, а звідки ноги ростуть, а хто за цим стоїть, а які білоруські партизани, а звідки вони, а що це за рух. І, звичайно, це додає загальної паніки. Це змушує білоруських силовиків і інших займатися питаннями внутрішніми і, вочевидь, можливо, менше звертати увагу на Україну. Ну і плюс це все відбувається на тлі того, що Лукашенко збирається з візитами там їхати. Ми знаємо Китай, Іран у нього і так далі по плану залишати країну. І тут таке ось відбувається. Це, з одного боку, скажімо так, ризики для нього. Він, мабуть, розуміє, тому що може повернутися, не знати, які будуть умови. З іншого, там Путін може перехопити ініціативу зі своїми військовими. Але симптоматично, ви знаєте, і прикметне, що Росія ніяк на це не реагує. Це взагалі, ну, тобто, вони ж розуміють, що це велике приниження для них. Це надзвичайно потужне приниження, тому що, ну, де ж С-400? От Росія передала Білорусі С-400 комплекси, передала інші. Що? І що далі? Багато комплексів, які коштують мільйони. Комплекси широко розрекламовані. Ну, от є дрони, які здатні просто обходити ці комплекси і вражати цілі. А можливо, це комплексів вже і немає? Можливо, комплекси вже, так би мовити, забрали назад і тепер з них стріляють, приміром, по Харківщині?
Ні, там є достатньо, в принципі, і без цього, на жаль, у них ще вистачає і ракети пускових установок для С-300, для С-400. Вони, в принципі, є. Вони прикривали, я не думаю, що вони б не прикривали такі аеродроми, де знаходяться такі літаки російські. Одначе, бачите, це все закінчилося так, як закінчилося на тій же авіабазі «Енгельс», де, ми пам'ятаємо, так само наносилися удари, де була ось ця бавовна, де були знищені і пошкоджені літаки стратегічної авіації, що, як наслідок, спричинило до того, що Росія перебазувала свою стратегічну авіацію далі за полярне коло або на Далекий Схід. І, звичайно, що це не унеможливило ракетні удари, треба розуміти, але додало додаткових проблем ворогові, незручностей і так далі. Ну, тобто, ми бачимо, що, в принципі, ця ситуація в будь-якому випадку нам на користь. І ось ці інформації, принаймні на деякий час, що коли ми чуємо повітряна тривога, злітає МіГ-31, він злітає з літаком А-50 ДРЛО, який веде розвідку, і одразу це все, як правило, 2-3 години повітряних тривог, вони ведуть цю розвідку, принаймні на деякий час, я думаю, цієї інформації стане менше. Ну, кинжали і сьогодні, носії кинжалів і сьогодні злітали, принаймні оголошували тривогу, вона була не тривала, пов'язували її саме зі злітом носіїв кинжалів, але рухаючись, так би мовити, далі в аналізі, цієї ночі Україна знову пережила шахедну атаку. 14 загалом було запущено, 11 шахедів було знищено, 3, на жаль, наробили лиха у Хмельницькому і, на жаль, не без загибелі, зокрема, наших рятувальників. Ми за цей час, відстежуючи тактику росіян, фіксували, що шахеди вони останнім часом використовували для того, щоб виснажити нашу протиракетну і протиповітряну оборону, після чого йшла вже ракетна атака. Цього разу, принаймні сьогодні, так не сталося. Чи це інцидент в Мачулищі якось вплинув, або вони знову змінили тактику? Ну, вплинув інцидент, я думаю, точно, безумовно, з літаком ДРЛО. Я думаю, що вони готувалися до удару. Є підстави так вважати, до того, щоб здійснити його 25-26 лютого. Ракетного я маю на увазі. В принципі, ми бачимо, що вочевидь щось у них збилося. Тому що, в принципі, намір такий був продемонстрований наносити такі ракетні удари, і підготовка до цього фіксувалась. Щось пішло не так, не за планом, тому використали, бодай щось, використали шахеди. Я взагалі, відверто кажучи, не бачу в цьому якогось глибинного змісту про те, що виснажити ППО. Розумієте, українська протиповітряна оборона не настільки слабка, що 14 безпілотників можуть її виснажити. Тим більше ці безпілотники, вони збиваються різними засобами ураження, не тільки зенітно-ракетними комплексами. Ми можемо переважно чути мобільними групами. Мобільними групами або люди, які проживають на шляху, от, можуть чути зенітки. В Києві теж є місця, де можна чути, коли вони летять там над київським водосховищем, чи і їх перехоплюють. Я думаю, багато хто із нас чи в інших місцях чули ці звуки, коли їх збивають і так далі. Це не завжди зенітно-ракетні комплекси. Тому я би сказав, що насправді глибинного змісту тут немає. Їм просто потрібно було нанести удар, бодай чимось. Для чого? Для того, щоб зранку вийшов Конашенко і відрапортував, що ми, значить, мстіли Україні за ось цей літак ДРЛО. Да? Хоча, знову ж таки, доказів про те, що це зробила Україна, вони ніякі не надали. Але вони звинувачують нас, і треба було що сказати? Поражені 2 центри в Броварах, де не було нічого взагалі і не встановлено, і нема ніяких повідомлень, там все було збито. І в Хмельницькому, да, туди, де, ми знаємо, були потрапляння. Все. Ось для цього це було зроблено. Жодним чином тут якихось інших глибинних речей немає. Зенітно-ракетні комплекси, вони перебазовуються, змінюють місця дислокації, вони перезаряджаються досить швидко. Ракети є, наскільки відомо. Тому все тут нормально і готові протидіяти загрозам і подальшому. Те, про що не розкаже Конашенков, це про 300 знищених російських літаків. Сьогодні теж такий от невеличкий ювілей у зведеннях Генерального штабу. З'явилася цифра 300, навколо графи літаки. Якщо говорити про гвинтокрили, то вони трішечки відстають у статистики, але не набагато, на 12 лише. Тобто все одно рано чи пізно і там ми цю цифру побачимо. Якщо говорити про
потенціал бойового авіапарку росіян станом на цей момент, на початок от другого року повномасштабного вторгнення, то як би ви оцінили темпи втрат? Вони, до речі, падають і самі, і на їхній території. І наскільки це боляче для окупаційних військ? Дуже боляче, втрати у них великі, колосальні, я би сказав, в плані авіації, тому що ми бачимо, що втрачають літаки різних типів, різних моделей СУ, які вони використовують. І тенденція йде до того, що їхній авіаційний парк військових літаків зменшується. А щоб його виробити і поповнити, ось ці втрати 300 літаків, ну, мабуть, за умови функціонування економіки і військово-промислового комплексу в цілодобовому режимі, і за умов наявності всіх комплектуючих, ну, може, років 10-15 знадобиться на те, щоб це все надолужити за, скажімо так, умовами російського ВПК, якби все було добре, підкреслю. Тому ці втрати досить значні, вони на тривалу перспективу мають значення. Я би, крім літаків, виділив би ще військових пілотів, тому що це дуже важливо, і відмінність в тому, що якщо мобілізованих можна, навіть якщо в Росії прийнято рішення їх навчати на полігонах, за 3 тижні там навчити і кидати в бої, то військового льотчика ви не навчите за 3 тижні, на це потрібні роки. І в тому числі практичних польотів, і годин нальотів відповідних. Тому це, звичайно, відчутні втрати. Я маю зазначити, що на початку повномасштабного вторгнення минулого року Росія сконцентрувала десь 350 літаків було в нас на кордонах. І переважно це були ескадрильї, які представлені були військовими льотчиками, що мають бойовий досвід, які брали участь в сирійській кампанії. Тобто військові. Це ВКС, це найкращі представники російських воєнно-космічних сил. В подальшому, чому от уже виникають проблеми зараз і на території Росії падають? Тому що професійність пілотів менша. По-друге, технічний стан. Що це значить? Це значить, що дістають, розконсервовують старіші машини, які можуть перебувати в технічно гіршому стані, і намагаються їх так само задіювати, використовувати. Тобто Росія, крім того, що не змогла встановити домінування в повітрі, маючи численну перевагу і в ракетах, і в літаках. України не було спроможностей у нас таких. Вони це мали, вони не змогли за рік встановити панування в повітрі, ще й втратили таку кількість літаків. Тобто, ну, це надзвичайно шалені втрати. І зараз, коли говорять про те, що у Росії може з'явитися якийсь потенціал наносити бомбові удари по території України, то задаєшся питанням, а звідки, де вихідні дані? Тобто, звідки з'явилися стільки льотчиків? Раз. Mm-hmm. Другий момент. А чому вони розраховують, що це вдасться, якщо для цього потрібно все ж таки залітати в повітряний простір України, де є засоби зенітно-ракетні? І, ну, тому мало ймовірно, що це зараз ворог зможе застосувати через якраз свої втрати. Ну, вони, власне, і так достатньо довго вже діють обережно із своїми зальотами на нашу територію. Власне, саме, напевно, в результаті того, що дуже падьош був визначальний. Пане Олександре, долучіться, будь ласка, як ви оцінюєте оті перспективи, точніше, ті реалії, які ми маємо зараз, а фактично цей самий анонсований російський наступ вже триває, і вже не перший тиждень, ну і перспективи його? Ну, наступ... ви до мене звертаєтесь чи до колеги? Обидва Олександри у нас сьогодні в ефірі, тому до Олександра, який в студії, прошу. Це плюс-плюс. Ну, треба розуміти, що наступ цей він іде, триває на сході досить потужно. Росія залучила велику кількість військ. В принципі, я думав, що в них ще є якісь резерви на території Росії, але, в принципі, та інформація, до якої сходяться всі розвідки, принаймні, британська розвідка, про це говорив міністр оборони Британії Воллес і підтвердив директор ЦРУ в вчорашньому інтерв'ю, що Росія понад 90% своєго боєздатного контингенту військ вона так чи інакше долучила зараз до наступальних дій проти України. Щоб було розуміння. Тобто провідні розвідки це підтверджують, наша так само. Отже, таким чином ми можемо бачити, що, скоріш за все, цей наступ буде сконцентрований там, де він триває. І він буде спрямований на те, щоб досягти, бодай, якихось цілей і здобутків безпосередньо на території Донеччини і Луганщини.
Поряд з цим можливі різні відволікаючі маневри з метою спробувати розтягувати нашу лінію оборони на Запорізькому або Харківському напрямках. Одначе, скажімо так, очікування і, скажімо, загрози, знаєте, оті передчуття, які, про які писалися в ЗМІ, що зараз російські війська підуть і буде новий наступ, ледь не повторення 24 лютого, вони не справдились, вони й не можуть справдитись, тому що я погоджуюся. Справа в тому, що люди є, якщо вони поки що, вони можуть там мобілізувати і кидати їх в бій, то техніки по деяким напрямкам вже стає менше. І саме з цим і пов'язано ось ці відведення, які відбуваються в Олешках, на лівобережжі Херсонщини, в інших місцях, де йде передислокація підрозділів, тому що Росії вже не вистачає сили, їй треба звідкись оці, не те що резерви, а знімати якісь напрямки, оголяти їх, перекидати на інші. Ну і ось це ми спостерігаємо. Хоча бої запеклі, вони будуть тривати, але знову ж таки, якогось прогресу, я не думаю, що ворогові вдасться досягти. І, пане Олександре, з вами продовжимо. Власне, от як би ви прокоментували інформаційну складову нашої оборони? Є над чим працювати. Є що покращувати, є що змінювати, на мій погляд. Ну, тобто, треба розуміти, переймати досвід. Зараз у світі йдуть дискусії. От Мур, директор британської розвідки Річард Мур, Мі-6, згаданий мною сьогодні директор ЦРУ Гейтс. І всі, і зараз йдуть зміни, знаєте, до інформування, так? Тому що і ця війна, і це російське вторгнення, вони багато чого змінили, тому що розвідка передавала інформацію в ЗМІ. Якого характеру розвідка західна передає інформацію в ЗМІ? Ви помітили, що завжди ця інформація стосується планів ворога чи потенційного противника. Але вона ніколи не буде стосуватися можливих сценаріїв внутрішніх. Тобто вона ніколи не оцінює стан внутрішньої можливості там і так далі. Тобто ця робота, вона має вестися на рамках, звичайно, проведення психологічних операцій. Безумовно, ми над цим маємо працювати. Друге, на правильної оцінки і подачі інформації з точки зору, як вона може бути сприйнята. В першу чергу нашим ворогом. Тому що все, що йде публічно, ми ж маємо розуміти, що воно зразу вивчається там і зразу надається йому оцінка. Тому має бути чітка стратегія, з одного боку, коли ви хочете сказати щось, надіслати чіткий меседж противнику. От як це працює? Я вам наведу приклад. Міністр оборони США Ллойд Остін під час Рамштайну каже, Україна отримує все, щоб бути готовою навесні до контрнаступу. Крапка. Ні конкретизації, яка зброя. А коли ця весна? Ну, це ж 3 місяці весна. Ну, подумай тепер, думай, гадай. Тепер що відбувається? До чого це призводить? Це зрозуміло, що має призвести до чогось. Ця інформація має бути зчитана в Кремлі. Їй надана оцінка розвідувальним співтовариством, там оцим російським. І вони мають надати якийсь висновок і пропозиції. Які вони нададуть висновок? Надо усилити атаки на українські позиції. Єдиний висновок, який вони можуть зробити. Чому? Встигнути раніше, ніж прийде зброя. Що таке посилити атаки? Це значить кинути зараз армію, це значить знищувати її, спалювати свої резерви і як наслідок виснажуватись. Плюс допускати помилки. Інакше вже Росія не може. Відповідно, ми отримуємо більше спроможності. Це я просто навів приклад, як одне речення може впливати на ситуацію. Ось так і потрібно діяти, вивчаючи кращий досвід. До речі, про тоді меседжі, які, зокрема, і з'являються у західних виданнях, зверну увагу на видання Bild. Я до нього, до цього вторгнення ставилась трішки дещо так, ну, я думаю, як і багато хто, як до таблоїда, але після того, як, власне, саме у цьому виданні докладно було оприлюднено мапу зі стрілочками, з напрямками російського вторгнення і фактично констатувалося, що він неминучий. Змінилося у мене доставлення до цього видання. От, зокрема, воно пише, що якщо Україна до осені не зможе відвоювати окуповані території, Захід посилить тиск для початку переговорів з Росією. Принаймні, за їхніми даними, у США та Німеччині от кажуть, що є час в ЗСУ для осені, для того, щоб максимально повернути свої території, ну а далі вже до переговорів. Причому самі ж журналісти, в принципі, так коментуючи це, зауважують, що фактично це, знову ж таки, Кремлю і Путіну дає можливість діяти так, як він діяв і далі. Але така от публікація – це гра на випередження, спроба чи ще щось?
Вона її можна трактувати по-різному. Справа в тому, що до осені ще півроку, ще 6 місяців попереду, треба розуміти, це раз. По-друге, в ЦРУ дає оцінка так само, що 6 місяців от найважливіших будуть зараз визначальні. Українська воєнна розвідка, пан Буданов теж давав інтерв'ю, говорив, весна буде таким гарячим періодом. Очевидно, все планується якраз і сходиться довкола весни-літа. Коли може бути контрнаступ, коли будуть готові, коли буде рішення командування і напрямки і так далі, це теж визначить. Ну, це, можливо, весна-літа, це всі розуміють. Як наслідок, до чого це веде? Це ж гра, розумієте, на інформаційному рівні так само. З одного боку, можна погодитися і допустити, що є європейські політики чи на Заході, які хотіли би все ж таки дійти до якогось там, до якоїсь межі, де можна буде застосовувати механізм переговорів. Тобто про перемир'я там і так далі. Це не значить навіть, що про встановлення миру і ще за участю президентів. Ні, абсолютно. Але десь є така частина, яка так думає. З іншого боку, ми бачимо, що Україні передається озброєння, і для цього озброєння є мета. Немає іншої доктрини на Заході для застосування танка «Леопард», крім, в принципі, наступальних штурмових дій. Чи танка «Абрамс», розумієте? Це чітка, зрозуміла мета, що це все ж таки зброя наступу. Вочевидь, до цього готується, вочевидь, він буде на якомусь напрямку. Але до цього треба пройти бої на Сході, до цього йде боротьба за резерви, за змагання якраз, в кого залишиться більше сил, в кого буде більше техніки. Очевидно, зараз наш тил, він працює надійніше, ніж російський, тому що російський тил не справляється, як би там хто нічого не казав. У них є серйозні проблеми навіть з виробництвом танків. І це вже встановлено. Тому вони знімають зі зберігання. І ось це йде зараз дуже серйозно. Досить багато речей відбувається, які впливають, зокрема, і на публікації. Ну, 6 місяців – це ще досить тривалий період, за який може відбутись досить багато подій. Я вам хочу нагадати, що ви згадували сьогодні Харківщину. Прорив на Харківщині завжди зайняв тиждень до 10 днів, насправді. Тобто це навіть не місяць часу для того, щоб деокупувати велику частину території. І ми можемо допустити так само, що за умови, якщо складуться певні обставини, в нас буде зброя, ми можемо так само здійснити певні прориви, можливо, не за 10 днів, але за місяць на тому чи іншому напрямку і досягти доволі відчутної переваги. Тому тут, скажімо так, ситуація, вона ще не є не вирішена, але те, що цих протягом 6 місяців, як мінімум до осені, всі готуються до боїв, ви ж бачите, навіть виходячи з цього повідомлення, воно все довкола чого? Воно базується довкола того, що треба спробувати відвоювати у Росії території, деокупувати нашу захоплену російськими військами територію. От довкола цього будуть наступні півроку, а там далі будемо бачити по ситуації. Ну і ще, пане Олександре, встигну запитати. В українській розвідці, знову ж таки, сьогодні, аналізуючи от ракетну активність, а точніше не активність, принаймні пауза достатньо велика між черговими ракетними атаками, зокрема, там в українській розвідці наголошують, що російська армія не відмовилася від ідеї знищити енергосистему України, хоче знищити і паливно-енергетичний сектор для того, щоб зупинити постачання нафтопродуктів. Ми пережили цю осінь і цю зиму. Фактично, вона вже останні дні доживає, попереду весна. Паливно-енергетичний сектор вони вже атакували влітку. Ми всі пам'ятаємо паливну кризу, але так само пам'ятаємо, як швидко адаптувався наш паливний ринок. І теж, напевно, не без допомоги наших західних партнерів. Тож, виходить, нічого нового в їхніх цілях російських. Чи є ще щось, куди вони можуть спробувати вдарити як вразливий якийсь елемент? Я думаю, це вже безвихідь, певно? Ну, це безвихідь, ми вже це проходили, і енергетику, і паливо. Ви знаєте, я маю сказати, що тактика буде змінюватися, і судячи з того, що відбувається, вона буде змінюватися в бік того, що, вочевидь, вони захочуть знову ж таки спробувати наносити удари по нашим військовим об'єктам, засобам протиповітряної оборони. Подивіться, попередній удар, пам'ятаєте, коли був по Хмельницькому, коли ракети «Калібр» прилетіли, в зведенні було повідомлення про те, що це військовий об'єкт. Зараз ми не знаємо ще об'єкт, де це було у Хмельницькому минулу добу, але, судячи зі звітів Конашенкова, вони цілились саме по військових об'єктах. Як мінімум, ми вже маємо такі випадки двічі.
І можна допустити, що якраз от по військових об'єктах можуть спробувати наш ворог, і що до цього буде зміна тактики. А якщо вони її не будуть змінювати і будуть продовжувати так, як вони це продовжували, ну, значить, що можна сказати? Фантазії більше. Фантазії немає. Дякую вам надзвичайно, пане Олександре, за вашу аналітику. Політичний консультант і керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко з нами в студії у марафоні «Незламна країна».